По всьому світу вони пакують валізи російських дипломатів, які вже майже 140, яких висилають з країн перебування через хімічну атаку Кремля речовиною новачок у британському Солсбері, є тиждень, аби забратися геть. Загалом працівників російських дипмісій, відверто кажучи, кремлівських шпигунів, женуть із чверть сотні країн світу. І ту показову висилку вже назвали наймасштабнішою невійськовою спільною відповіддю цивілізованого людства країні-агресору. Україна, США, Канада, країни Європи, ще й Австралія. Усі висилають російських дипломатів. Це відповідь світу на отруєння російським газом новачок Сергія та Юлії Скрипалів. Забратися на батьківщину мають більше сотні росіян у понад 20 країнах світу. Те, що ми бачимо, це масштабне дипломатичне вигнання. Це бажання сказати «Росія, вже досить». Отруєння екс-розвідника ГРУ Сергія Скрипаля та його доньки Юлії, що сталося на початку березня у британському містечку Солсбері, вкотре демонструє агресивну модель поведінки Кремля. Про це вже кажуть не лише у Великій Британії, а й в Австралії. Усе це відображає нерозсудливість та агресію російського уряду, зокрема анексію Криму, вторгнення на сході України, збиття MH17, кібератаки та спроби вплинути на вибори на Заході. Останній інцидент вимагав відповіді, і ми отримали спільну міжнародну реакцію. Найбільше дипломатів висилають Сполучені Штати. Там наказали полишити свою територію 60 співробітникам російських дипустанов. А одну з них узагалі ліквідують. У деяких країнах вже передбачили реакцію Росії, готові до того, що Москва може вислати дипломатів у відповідь. Так, ми очікуємо контрзаходи з їхнього боку, але ми маємо показати солідарність із Великою Британією, адже це неприйнятні дії. Люди у небезпеці. Поки російські дипломати збираються додому, британські лікарі роблять невтішні прогнози для здоров'я отруєних Сергія та Юлії Скрипалів. Після отруєння обоє можуть мати ушкодження головного мозку. Вони залишаються у критичному стані у лікарні. Лікарі кажуть, що стан Скрипалів навряд чи зміниться найближчим часом. І, можливо, вони ніколи повністю не одужають. У Великій Британії вважають, що за отруєнням екс-розвідника найімовірніше стоїть Росія. До розслідування вже залучили і експертів з Організації з заборони хімічної зброї. Олександра Мишкіна, Спецкор, 2+2.